Шестеро військових та четверо місцевих мешканців поранено за ніч у Мар'їнці. Про загиблих інформацію зараз уточнюють. Про це повідомив голова Мар'їнської районної адміністрації Володимир Мороз. У місті оголошено евакуацію. Щоб вивезти людей, туди вже виїхали автобуси, також направили машини з хлібом, водою та продуктами. У Курахумому для координації дій організували штаби, табір для переселенців. Щоб розмістити людей, також підготували пансіонати в Первомайському районі. Триває евакуація в Красногорі. Ці місто вже залишили до 40 мешканців, їх також направляють у Курахове.